Дерево сокіл тернисте. Бачимо, які тут у нас ямки. Сподіваємося, що, можливо, не вся така буде. Ми маємо два кар'єри, які наносять збитки в Ружичинському районі. То для чого ми даємо дозвіл на розробку третього кар'єру? Якщо вантажопотік по цій дорозі, який іде з кар'єру з Крижівки, вбиває цю дорогу, то як ми даємо погодження на розробку кар'єра в Носачевичах, коли вантажопотік збільшиться в два рази? Чи давала згоду громада села Вишеньки, Носачевичі, Дубище? Чи давала громада міста Рожище дозвіл на рух автотранспорту вантажністю понад 24 тонни через дороги, через наші дороги, бо ми на них сплачуємо податки? Зважити мою машину і предоставити квитанцію про вагу. Бо що, в мене кожна машина йде на вагу, і з кожної машини є квитанція. Прошу це зафіксувати, будь ласка. Міська рада ініціювала тоді, і на обласне ГАІ писали листи, щоб задіяти. Потім ГАІ складає протоколи, направляє в суд. Тоді вони всі оскаржуються. В зв'язку з тим, що автомобіль ніхто не важить. Транспортна інспекція, якщо виставляє вагу, автомобіль проходить через вагу, фіксується вага, все. От тоді ніяке в суді, ніякий протокол не скасується, він буде доведений до логічного кінця. Ви візьміть нас от міст, да? На мості, хто їздить, бачив, вже асфальт пороз'їжджався в різні боки. Знищена була дорога по вулиці Ювілейний, Квітневий. З міського бюджету майже 1 мільйон гривень пішло на відновлення дороги. Ні, це важливо, послухайте. Майже 1 мільйон гривень пішло. Міську раду від перевізників, від підприємців ні копійки не поступило. Ми тільки прямі збитки громада понесла, щоб відновити по вулиці Ювілейній. Дуже правильно сказав Саакашвілі 2 дні тому, що зараз влада не має не основне бути порядною, а має бути агресивною. От в цій ситуації треба це робити. Тому що оці 5 років, скільки працює кар'єри там наші, влада була порядною. Порядною по відношенню до бізнесу, порядною по відношенню до того, що є в державі, але непорядною по відношенню до громади, непорядною до відношення до тих доріг, які розбивалися, і хатів людей, які летіли. А тут треба агресивність в першу чергу. Добре, що вже є діалог, це вже добре, правильно? Але мені здається, що далі це перетвориться на непотрібну дискусію, тому що тут немає спеціалістів, які могли би попрацювати з представниками власників чи з власниками з документацією. Тому в мене пропозиція створити на базі там громадської ради робочу групу з представників громадськості, спеціалістів саме ДАІ, потреба еколога потрібна.